Вітаю, мої любі і дорогі! Ми на каналі «Сімно свята» і сьогодні, 7 серпня, вітання полинуть до Німеччини, де свій день народження святкує феєр Євгенія із села Угля, що на Тячівщині. З днем народження, Женечка, прийміть вітання від ваших люблячих батьків та сестри Людмили з сім'єю. Вітають вас усі ваші рідні люди і кажуть наступні слова. Наша дорога Женя, хочемо побажати тобі прекрасного, безхмарного майбутнього, легкої і щасливої життєвої дороги, ні крапельки розчарувань у житті. Кожен день зустрічай, наша рідна, з посмішкою і в оточенні щирих і відданих тобі людей. А ще хочемо побажати тобі величезної любові у серці і натхнення на усі твої справи, на все, за що б не бралася твоя рука. Щоби усе тобі вдавалося, і нехай буде просто все так, як того захочеш саме ти. Ну а ми, твоя родина, завжди з тобою, серцем і душею. Ми дуже скучимо, чекаємо додому. Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, твоїх гостей, ти на свято усіх скликай. І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. В твій день народження, в цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо, знаєш ти, що все можливо. В твій день народження, в твій день народження усе можливо, головне вірити у найкраще. Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час. І лунає